Найчастіше безробітні навчаються чи перекваліфіковуються на водіїв, електрозварювальників, кухарів, манікюрників, операторів котелень, продавців та автослюсарів. Людей саме таких робітничих спеціальностей найбільше вимагають роботодавці. Ми відчуваємо труднощі в сприянні працевлаштуванні багатьох фахівців, особливо тих, які мають вищу освіту. Це і педагоги, економісти, менеджери, юристи, товарознавці. І шлях багатьох фахівців з вищою освітою зразу після навчання пролягає в лаю безробітних. Обласна служба зайнятості вивчає потреби роботодавців у кваліфікованих кадрах та на їх замовлення організовує професійну підготовку і підвищення кваліфікації безробітних. Цьогоріч навчати безробітних будуть 7 професійно-технічних та 9 вищих навчальних закладів області. Навчання для безробітних безкоштовне. Професійне навчання, перенавчання дає можливість людині подальшому знайти місце праці. З економічної та соціальної точок зору все ж таки раціональніше організовувати професійне навчання, навчати доросле населення, а не тільки використовувати такий пасивний захід, як виплату допомоги по безробіттю. Адже за цей час людина опановує нову професію, чи поглиблює ті набуті знання і досвід, і фах, які вона раніше мала. І тоді, після закінчення навчання, людина все ж таки знаходить місце праці. Від початку року більше як 4 тисячі безробітних мешканців нашої області пройшли відповідне навчання. З них майже 3 тисячі вже отримали роботу. Крім того, 2,5 тисячі безробітних, які проходили перекваліфікацію, навчалися під конкретні замовлення місцевих роботодавців. Не кожен механізатор, який працює, має можливість в інтернеті знайти собі відповідну там технічну документацію, обґрунтовану якусь документацію по вирощуванню тої чи іншої культури, обробітку, захисту і так далі. От вони до нас приходять, 2 тижні навчаються, сидять в аудиторії, як мій колега сказав, потім здають іспит, теж червоніють, теж потіють, щось не знають. Але ми їх не питаємо математики, хімії там і так далі. Ми їх запитуємо те, що їм необхідно в житті. Безробітні можуть також пройти стажування на конкретній посаді або робочому місці, щоб отримати досвід практичної роботи за набутою професією чи спеціальністю.